Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Жителям Тернопільщини почали робити тестування на визначення антитіл до COVID-19. Наразі протестували медиків і поліцейських. Сьогодні завершують робити експрес-тести на COVID-19 працівникам дитячих садків Тернополя. Інфікованих не виявили. У Тернополі ремонтують дорогу на вулиці Ярослава Стецька. Об'їхати цю ділянку можна через вулицю Стрімку. У Тернопільському лабораторному центрі почали проводити імуноферментне тестування на визначення антитіл до COVID-19 у жителів області. Сьогодні протестували 94 медичних працівників міської дитячої лікарні, лабораторного центру та поліції, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, результати ІФА-тестів можна буде дізнатися завтра. Як роблять ІФА-тестування, бачила Анжела Шова. Це вірусологічна лабораторія Тернопільського обласного лабораторного центру. Лікарка-вірусолог Уляна Ільницька демонструє імуноферментний тест. Полістироловий планшет, в ньому є стрипи пластикові, які ми будемо відкривати, будемо ставити. І в залежності від того, яку кількість нам сироваток треба дослідити, ми таку кількість стрипів будемо використовувати. Вірусологи Уляна Ільницька та Ольга Костюк розпочинають тестування. Налаштовуємо дозатор на необхідний об'єм, який вказаний чітко в інструкції. Використовуємо одноразові наконечники, як у випадку внесення зразків, кожен наконечник для кожного зразка сироватки крові. В чисті луночки. Це спеціальний реактив для розведення сироваток. Термостатувати згідно інструкції при температурі 37 градусів протягом однієї години. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук каже, для чого проводять імуноферментне тестування на визначення антитіл до COVID-19. Ми будемо досліджувати, наскільки ми готові до другої хвилі, наскільки в нас є рівень колективного імунітету і наскільки ми захищені від даної інфекції. Ми будемо тестувати всі верстви населення, але в першу чергу, згідно алгоритмів, доведених Міністерством охорони здоров'я, це людей, які перехворіли COVID-19, людей, це працівників Нацполіції, Нацгвардії і Держприкордонслужби, це працівників лабораторних центрів, які, от бачите, ви знаєте, 2,5 місяці практично постійно сидять в контакті, працюють в контакті з небезпечним біоматеріалом. В лабораторному центрі є 5 апаратів для проведення імуноферментного аналізу. Такі апарати є також у Теребовлянському, Бучицькому, Заліщицькому, Кременецькому та Монастириському районах, повідомила Оксана Чайчук. Чим відрізняються тест-системи на антитіла від лабораторних тестів на коронавірус, розповів епідеміолог Володимир Паничев. ПЛР дозволяє нам виявити антиген, тобто фрагменти геному вірусу. А якщо так уже спрощено, то ми виявляємо вірус. А ІФА дозволяє виявити наявність імунної відповіді у людини, наявність антитіл. Тому методику ІФА можна використовувати в двох напрямках. Для лабораторної діагностики гострих випадків, при цьому визначаються імуноглобуліни М, і для оцінки колективного імунітету, коли визначаються імуноглобуліни G, або для того, щоб дати людині відповідь. Вона імунна проти ковіду, тобто вона імунізувалася природнім способом чи ні. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Оксани Чайчук, перша ІФА-тест-система надійшла до обласного лабораторного центру вчора. Її вартість – близько 4 тисяч гривень. Вона українського виробництва. До лабораторного центру Міністерство охорони здоров'я її передало безкоштовно. За допомогою однієї тест-системи можна обстежити 96 осіб.
1875 працівників дитячих садків Тернополя протестували на COVID-19. Їм зробили експрес-тести, розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. За її словами, інфікованих поки що не виявили. Сьогодні був останній день тестування. Нагадаю, працівників дитячих садків тестують для того, щоб 1 червня вони змогли вийти на роботу. Ольга Похиляк каже, тих, хто не пройде тестів, до роботи не допустять. Це тернопільський дитячий садок номер 25 на вулиці Горбачевського. Тут тестують на COVID-19 працівників трьох дошкільних закладів міста. Експрес-тести почали робити з 9-ї години. Леся Холод – музична керівниця у дитячому садку номер 5. Жінка чекає своєї черги, з собою принесла бахіли і зберігає дистанцію у 1,5 метра. Вона розповідає, як дізналась про експрес-тестування. Між працівниками садочка створена вайбер-група, через яку завідувача з нами спілкується, доносить до нас всякі новини, які ми дізнаємося. І вона нас повідомила, що 25-му садочку на 10-ту годину відбудеться тестування всіх працівників 5-го садочка. Хто з якоїсь причини не зможе з'явитися, то 28-го зможе ще прийти. Експрес-тестування проводять дві старші медсестри Центру первинної медико-санітарної допомоги. До 20 хвилин ми чекаємо результат. Якщо він позитивний, то ми потім проводимо обстеження на ПЛР, зразу ж на місці. Сьогодні не було жодного. Сьогодні всі від'їхали. Григорій Радчук працює сторожем у 25-му садку. Експрес-тест показав негативний результат. Звичайно, що хвилювався. Це така невідома хвороба. Не знаю, чи є така людина, щоб не хвилювалась перед таким забором. Експрес-тестування сьогодні пройдуть близько 100 працівників, каже завідувачка тернопільського дитячого садка номер 25 Наталія Немировська. За її словами, це безкоштовно. Це і в наших інтересах, і в інтересах батьків, щоб заспокоїти їх, бо ми від них вимагаємо довідок медичних, вони мусять прийти дітки з здоровими, з підтвердженими лікарем даними про контакти, про все, і в свою чергу нам також. За словами начальниці міського відділу освіти Ольги Похиляк, серед протестованих у 46 випадках експрес-тести показали позитивний результат. Ті, які були експрес-тестами позитивні і дали їх на дослідження ПЛР, всі виявилися негативні. Ми надіємося, що вони пройдуть всі. Кожен день тестувалися з певних закладів працівники. Ті, які не були на місці, вони десь в силу певних обставин чи в відпустці за межами Тернополя, вони повинні пройти тести. Вони всі попереджені, всі знають. Завтра, 28 числа. 28 травня протестують 54 вихователі, які були у відпустках та не пройшли тестування за графіком, каже Ольга Похиляк. За її словами, 1 червня до дитячих садків Тернополя мають піти 3 000 дітей. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом у 38 дитячих садках Тернополя працює 2030 осіб. Робити експрес-тести їм почали 20 травня. Нагадаю, призупинили навчання в дитячих садках на початку карантину 12 березня. Експрес-тест від тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції відрізняється тим, що він показує результат за 5 хвилин. Його не потрібно робити в лабораторії, але він не дає достовірної інформації про наявність коронавірусу в організмі, розповів епідеміолог Володимир Панич. ПЛР дозволяє нам виявити антиген, тобто фрагменти геному вірусу. А якщо так уже спрощено, то ми виявляємо вірус. А ІФА дозволяє виявити наявність імунної відповіді у людини, наявність антитіл. Тому методику ІФА можна використовувати в двох напрямках. Для лабораторної діагностики гострих випадків, при цьому визначаються імуноглобуліни М, і для оцінки колективного імунітету, коли визначаються імуноглобуліни G, або для того, щоб дати людині відповідь. Вона імунна проти ковіду, тобто вона імунізувалася природнім способом чи ні. І про ситуацію з коронавірусом в області. На Тернопільщині від коронавірусу за минулу добу одужали 17 людей. 7 з них – це медики. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, в 2 людей підтвердили коронавірус – це жителі Збаразького та Кременецького районів. Також вчора від коронавірусу помер 79-річний житель Шумського району.
Показники середньодобові зараз тримаються практично на одному рівні, як пам'ятають наші глядачі. Вони коливаються в межах плюс-мінус одиничка. Тобто за попередню добу було 3 лабораторно підтверджених, зараз 2 лабораторно підтверджених. Кількість підозр була 27, зараз 26. І хочу сказати, що це на фоні того, що кількість лабораторних досліджень не зменшується. І вже завчора ми провели 380 досліджень, і станом от на цю годину нам вже доставили близько 500 матеріалів, які будуть опрацьовані протягом цієї доби. Загалом на Тернопільщині було 2245 підозр на COVID-19. Протестували на коронавірус 1542 людини. Підтвердили його в 1126 осіб. 816 з них вже одужали, померли 26 людей. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі – 385. 175 людей там вже одужали. У Монастирському районі 194 випадки, Шумському – 136, у місті Тернополі – 100, Бучацькому – 67, у Чортківському – 53, Заліщицькому – 45, Козівському – 25, Збаразькому – 24, Лановецькому та Тернопільському – по 19, Гусятинському – 15, Теребовлянському та Борщівському – по 14 випадків, Підгаєцькому та Підволочиському – по 5 і в Бережанському та Зборівському – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили 321 людини. Це на 18 менше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 21 905 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 7995 пацієнтів вже одужали, померли 658 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 3144, далі йде місто Київ – 2739 і Рівненська область – 1514. Тернопільщина сьогодні на сьомому місці – 1126 випадків і найменше випадків у Луганській області – 45. Це дані з підконтрольної Україні території. У Тернополі розпочали ремонт дороги на вулиці Ярослава Стецька. Про це повідомив начальник відділу технічного нагляду міськради Олег Вітик. За його словами, цю дорогу не ремонтували 35 років. Роблять 360 метрів. Вчора там встановили обмежувальні знаки, а сьогодні розпочали демонтаж дорожнього покриття. Як ремонтують дорогу та як об'їхати цю ділянку, розповість Світлана Лазорик. З 8-ї години робітники демонтують дорожнє покриття на вулиці Ярослава Стецька. Уже розібрали 100 метрів дороги, розповів майстер Анатолій Вітик. Працює один екскаватор, 4 машини автосамоскиди і 5 працівників. Ми поділили дорогу на 2 частини. Зараз закінчуємо, сьогодні закінчимо одну частину і далі почнемо копати траншею на водопровід. Проложимо трубу на водопровід, поставимо 2 колодязі і тут рух пустимо, а відкриємо другу половину дороги від Стрімкої до Заманастирської. Перекрита ділянка дороги від вулиці Шпитальної до Стрімкої, каже Анатолій Вітик. Автомобілі її можуть об'їхати сусідніми вулицями. Об'їжджають по Стрімкій вулиці, зараз до Заманастирської, а потім як тут зробимо, пустимо рух сюдою, а перекриємо там від Стрімкої до Заманастирської. Площа дороги, яку ремонтують, 1800 квадратних метрів. Яка вартість ремонтних робіт? Начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик відповів так. Зараз ми не можемо сказати, тому що є вартість проєктна і є бюджетне призначення. Триватимуть ремонтні роботи до 1 серпня, каже Олег Вітик. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Підрядник, який ремонтує ділянку дороги М-19 поблизу Вишнівця Збаразького району, встановлює збитки через вчорашню автопригоду. Про це нам повідомив заступник начальника з будівництва обласної служби автодоріг Володимир Хімій. За його словами, вчора на цій ділянці дороги автопоїзд з двома причепами виїхав на тротуар, який ремонтують, та зніс 20 поребриків і 3 піддони бруківки.
На цих кадрах ви бачите місце, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Тут видно автопоїзд, який краном евакуювали з кювету. За словами Володимира Хемія, ремонт тротуару призупинили до завтра через дощ. Підрядник, який займається ремонтом, коментувати ситуацію відмовився. З водієм вантажівки зв'язатися нам не вдалося. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, чоловік на момент аварії був тверезий. На нього склали адмінпротокол за статтею 124 «Скоєння аварії». Як нам повідомив заступник начальника із будівництва обласної служби автодоріг Володимир Хемій, збитки наразі підраховує підрядник. Він оцінить, скільки він вложив своїх коштів влаштування, значить, цього бортового каменя, поребрика і всі ці нанесені збитки. Він, напевно, зробить такий акт присутності там виконроба, присутності шляхового майстра, може і свідків, і напишуть ціну, наприклад, що треба стільки-стільки коштів возмістити для того, щоб поновити ці всі виконані роботи, які були зроблені. І тут свою вину водій визнав, ну, згодився, значить, що він всі ці затрати відшкодує підрядній організації. Нагадаю, ремонт 8 кілометрів дороги міжнародного значення Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече розпочали 21 квітня. Ремонтують ділянку дороги біля Вишнівця, Старого Вишнівця та Горенка з Бариського району. Вартість ремонту цього відрізка дороги – 200 мільйонів гривень, повідомив заступник начальника з будівництва обласної служби автодоріг Володимир Хемій. Дорога М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече – це частина європейського автомобільного маршруту Е-85. На Тернопільщині вона сполучає Кременець, Бараш, Тернопіль, Теребовлю, Чортків і Заліщики. Це перший відрізок дороги на Тернопільщині, який ремонтують під час проєкту «Велике будівництво». Це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують та ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони і дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, також за кошти з місцевих бюджетів. Другий відрізок – 5,5 кілометрів дороги Р-43 в Ланівцях. Вартість ремонту – 184 мільйони гривень. Р-43 це автомобільний шлях регіонального значення. Він проходить територією Тернопільської області через міста Тернопіль, Збараж і Ланівці. Загальна довжина від Тернополя до Ланівців – більше 56 кілометрів. Також під час президентської програми «Велике будівництво» на Тернопільщині збудують 5 шкіл, 5 садочків, 5 об'єктів спортивної інфраструктури та 6 ділянок автошляхів області. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.